Дешево, бо з Донбасу. У Тернополі затримали автокрадія, який продавав машини начебто з Луганської і Донецької областей. За місяць молодих встиг викрасти та продати на місцевому ринку 5 машин. Покупців знаходив швидко, адже за вазівку продавець просив лише 1,5–2 тисячі доларів. Пояснював, що сам задешево купив авто у власників зі східних регіонів. Під час обшуку у гаражі ділка знайшли ще 3 машини та запчастини. Правоохоронці обіцяють повернути автівки господарям. Злодій у цей час чекає на суд під домашнім арештом. Характер злочину був пов'язаний з тим, що автівки викрадалися, які були без сигналізації і знаходилися в місцях, які були не освітлені. Вказаний громадянин за скоєння злочину затриманий, йому обрано запобіжний захід. Порушено справу по статті 289 частини 2 Кримінального кодексу України.